Росія веде проти України вже четвертий рік гібридну війну. І до складових цієї війни входить не тільки бойові дії на сході нашої держави. Небезпечною складовою є інформаційна кібернетична війна. На сході України Росія відпрацьовує тактику ведення сухопутних боїв. Звичайну зброю відпрацьовують саме там. А в цілому проти України вони відпрацьовують тактику і технологію ведення кібернетичної війни. Протягом останнього року ми мали декілька дуже потужних кібернетичних атак. Наприкінці минулого року це була спроба покласти наші державні фінансові установи. Був нанесений удар проти інформаційних систем державного казначейства, Міністерства фінансів тощо. Вони сподівалися, що саме блокування роботи фінансових державних установ наприкінці року, коли закривається бюджет, коли виплачуються соціальні виплати, зарплатня, призведе до серйозної соціальної дестабілізації. Ми змогли локалізувати цю загрозу. Хоча фактично в регіональних органах казначейства ми змушені були замінити більшість комп'ютерної техніки.